В Ужгороді поліція викрила 38-річного голову місцевої громадської організації, який інсценував замах на своє вбивство. Мова йде про інцидент, який трапився вчора на одній із АЗС міста. Того дня чоловік повідомив до поліції про виявлення гранати на днищі свого автомобіля. Поліцейські вибухотехніки, які виїхали на місце події, обстежили транспортний засіб та знешкодили бойову гранату. Після цього розпочали першочергові заходи для з'ясування всіх обставин злочину. З'ясувалося, що до події причетний сам заявник. Відомо, що напередодні ввечері фігурант заїхав на одну із СТО в Ужгородському районі, де скористався підйомником та самостійно прикріпив гранату до свого авто. Вже наступного дня, приїхавши на заправку, повідомив правоохоронців про нібито замах на його життя. У скоєному зловмисник зізнався, йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Слідство у справі триває.